Дитячі оздоровчі заклади Сумщини під загрозою закриття. У держбюджеті 2015 року не передбачили фінансування путівок за рахунок фонду соціального страхування. Відтак, вартість путівок зростає в рази. Чи є вихід із ситуації та який? Відповідь шукали наші кореспонденти. Про загрозу закриття закладів оздоровлення їх керівники воліють не думати, бо ж компенсація вартості путівок фондом соціального страхування була суттєвою складовою економічної стабільності таборів і санаторіїв. І ще торік із 2,5 тисяч гривень за путівку батькам залишався невеликий процент, тож за новації шукають можливості забезпечити оздоровлення, як і раніше. Зменшить кількість днів, потім часткове фінансування, щоб для своїх працівників узяв саме завод, то є підприємство «Балансоутримувач». Також ми плануємо залучати, так скажемо, зі сторони людей і продавати їм за повну вартість ці путівки. Близько буде 3 тисяч на 2015 рік. Така сума недоступна для родин із середніми статками, переконана сумчанка Олена. Каже, якщо держава не компенсуватиме хоча б частину вартості, принаймні її дітям доведеться оздоровлюватися у спальних мікрорайонах міста. Така сума практично повністю бюджет місячний сім'ї, ну, за вичетом там комунальних платежів там і всього остального. А якщо відправляти двох дітей, то це абсолютно нереально. Є сім'ї щасливі, мабуть, де там бабушки є в селах, у нас такого удовольствия нет, поэтому, ну, будем где-то тут, нікуди не поїдуть. А от один із ідейників наметових таборів Сумщини налаштований менш песимістично. Переконаний, зберегти оздоровчі заклади і забезпечити заміський відпочинок дітей ще є можливість. Пробой дуже великий, не догляділи на центральному рівні. Треба закласти більше грошей на оздоровлення дітей. Заклали 3 мільйона, це мізер. Треба, щоб дозаклали ще. Мова про обласний бюджет. Урятувати дитяче оздоровлення влітку обласні депутати матимуть можливість у квітні. Тоді розподілятимуть вільні залишки, а їх наразі маємо 27 мільйонів. Або ж у лютому вже парламентарі, коли переглядатимуть статті державного кошика. Анна Скрипняк, Олександр Гордос, Сергій Сурков, Олександр Олексієнко. На часі новини.